Зімбру, Кишинів, МК, Львів. Друга, Дядя, друга, дай! Ліво, Саня! Дай, дай! Кам! Thank you.
Ja,
Gracias.
марка праві. Марка праві. Марка праві, марка. Я праві. Дозволити там, мабі! Я питаю, Саша, де був, де влад? Керемінчі! Керемінчі! А де ви входите? Там сидиш, що ти входите? Де ви? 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 Як ти на бузі діти? Так, ми самі собі привозимо! Ви собі повете в полі, собі! Коля!
Між командами Зімбру ФК Львів. За рахунком 1-0 на користь львів'ян розпочався другий тайм матчу між командами Зімбру Львів. Далі! Ти вже забув, що прийняв! Мені не лаяло! Ось,
Один. Все. Так.
Слухайте уважно.
Рахунок матчу на даний момент 3-0 на користь львів'ян. Да, каждый потерпел, стоп.
Passa mais lá.
Матч між командами Зімбру, ФК, Львів.